Чудові низькі дерева з дрібним та рясним білим цвітом милують око ужгородців по вулиці Раковці. Однак мало хто знає, що це за дерево. Це, як виявляється, сакура. Дуже багато гостей-туристів запитує, чому в Закарпатті і в багатьох закарпатських містах сакури рожевого кольору, адже у більшості Японії і знамениті вашингтонські сакури, найбільш насадження у світі, вони білого кольору. Справжній колір сакури, звичайно, білий, адже це японська вишня, і, звичайно, у природі, в дикому вигляді вона росте і цвіте білим кольором. Всі звикли, мають такий стереотип, сакура має бути красива, пишна, рожева, але це декоративна сакура. Я вважаю, що дуже добре, що можна порівняти різні види, які ростуть у місті. Крона дерев тягнеться до гори, зовні вони нагадують груші або сливи. Унікальність білих сакур в тому, що вони, на відміну від рожевих, плодоносять. Крім трьох дерев білої сакури, які розміщені по вулиці Ракоці, ще в Ужгороді можна її знайти у ботанічному саді. А унікальність дерева полягає в тому, що після цвітіння вона плодоносить, і плоди активно використовуються в кулінарії. Цікаво, який ж на смак плоди. Федір Шандур розповідає, якось вдалося скуштувати справжню японську ужгородську вишню. Ми навмисно пішли в червні і з'їли. Кисловато-солодковата. Звичайна вишня. Квіти цієї сакури мають чистий білий колір, цвіте дерево близько тижня, бо навіть менше. Тож тим, хто хоче побачити унікальну вишню у цвіті, варто поквапитись. Ну а плоди білої сакури скуштувати можна буде уже в червні.